Ми знаходимося зараз в Ярмізі, центр реабілітації та реадаптації ветеранів. У нас сьогодні дуже цікава акція. Ми робимо бандани, рок-бандани, подарунки для команди Invictus Games US, американської збірної Invictus Games. За нашим столом тут, в приміщенні, малюють бандани в подарунок команді американській. Різні організації, тут присутні представники Міністерства ветеранів, Старткома Invictus Games Ukraine, проводиться заняття ArtRehab, чудова наша арт-терапевтична організація, яка займається ветеранами вже більше ніж 5 років. Ну і саме головне, що ми, де ми знаходимося? Ярміз, центр реадаптації ветеранів, дуже таке тепле, чудове місце в самому центрі столиці. Завжди раді ветеранам і волонтерам, яким потрібна допомога. Сьогодні це поєднання українських традицій з сучасністю, чим, в принципі, ArtRehab займається. У нас є тканина різних кольорів. Зараз ви можете обрати будь-який. Просто отак промокуємо. Зробили, подивилися, що наша форма заповнена, і отак придавили гарно. Ми не штампуємо, ми не масовщики, ми робимо з любові і від серця все. Нам потрібно зробити 50 подарунків, тому рахуйте. Так, 10 вже є, так що 40. Нам багато, ніхто звідси не піде, двері ми закриємо, з Ярмізом домовились, коронавірус нас не візьме, гречку закупили. Вчилась, а все рівно темненьке виходить. Це бандани. Можеш крапочки, можна хрестики, знаєш, як вишивка. А фарбу я хочу. Ну, якщо сильно не подібно, чимось. Майже ідеально видрукувалася. А? Огонь. Хочу, коли ми будемо. Може почати. Разом вичишати. Я теж не знаю. І куди ми це? Туди на стіл винесемо. Ага. Туди? Вона посміхається. Все для перемоги.